Триває капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Колочева-Ущорна-Калини-Бедевля. Загальний кошторис робіт складає понад 25 мільйонів гривень. Траса Калачава-Бедевля. Ну, відремонтували дубове. А що Полтора кілометра. Робота кипить. Вже вдалося завершити прокладання асфальта в Дубовому, повідомляють працівники. Наголошують, що покриття встановлюють так, аби прослужило довго. Населення іноді мішають, не розуміють, катаються по свіжому асфальту. Так, в принципі, все добре, ближимося до завершення. В середньому на ремонт однієї з вищезазначених ділянок йде до 2 тижнів. Дорожники кажуть, що ландшафт не заважає будівництву. Лише просять місцевих мешканців зауважити на те, що йдуть ремонтні роботи. Ландшафт. Ні, не заважає. Заважає тільки непонімання людей, що йдуть роботи. Ну, у нас же 3 ділянки. І ну, на кожній ділянці ну, десь недільки дні. Слід зауважити, що ремонт проводять капітальний, тому відбувається він у декілька етапів. Спочатку зробили фрезерування, потім холодний ресайклінг зробили. Тепер укладаємо асфальт. Крім цього шляху, планують відремонтувати і інші, на які готується наразі кошторисна документація, повідомляє голова Ущернянської територіальної громади. Ми зараз ми проєктом в межах громади від 15 до 29 кілометрів виготовляємо дані проєкти і проводимо експертизи і будемо являти тендер. Тому що там від Дубового до Бедевлі є проєкт, зараз там будується частично, але в нашій громаді, на жаль, не було документів. І ми вже на стадії завершення документації і будемо просити бюджети всіх рівнів, це обласний бюджет, державний бюджет, щоб закласти кошти нам на капітальне будівництво дороги.